Звісно, для перемоги над ворогом нам потрібна зброя, але головну свою зброю ми вже маємо. Це наші воїни. І далі історія про одного з них. Молодого морпіха, одесита Романа Городенського. Він боронив Маріуполь, втратив руку та ногу, пережив тортури у полоні і повернувся додому. Нескореним. Роману лише 20, а за його плечима – оборона Маріуполя, важке поранення, полон, звільнення та 11 операцій. Замість руки та ноги – протези. Проте він одесит, тож не втрачає почуття гумору. Головне – не вішати носа, і все нормально. Руки немає, ноги немає, ну нічого. Зато я завжди мечтав лівою навчитися їсти. У 18 років Роман після закінчення морехідного училища пішов служити. Мріяв стати морпіхом і потрапив до розвідувальної роти 36-ї окремої бригади Військово-морських сил України. Коли розпочалося широкомасштабне вторгнення, був на першій лінії за 35 кілометрів від Маріуполя. Наша задача була досконально і якісно передавати всю інформацію, де знаходиться за пересуванням противника, за пересування технікою противника, піхотою, виходи. Хлопці однією ДШК вони відбивали, бо піхота прямо йшла на нас, БТР, вони відбивали, наскільки великий супротив. Ми передавали, щоб наша артая хоч щось робила. А вони, я не знаю, вони той пулемет, я не знаю, скільки вони стволів поміняли, бо, мабуть, плавились, відсіч була. Далі була оборона Маріуполя. Авіація та артилерія обстрілювали місто 24/7. 4 квітня зранку Роман вийшов на завдання. Там його і дістала ворожа міна. І я почув свист міни, сховався за дерево, присів, і вона упала десь в 5 метрах від мене, 152-й. Ні, от осколком ногу зразу відсікло. В руці було відкриті переломи, один із них у підмишечній зоні. Каже, вижив завдяки братерству морської піхоти. Завдяки хлопцям я живий лишився. Вони підбігли, відтащили, поставили турнікети, принесли дерево, ну, таке як паган такий. І прив'язали до ноги. Щоб нога, там вона на такі шкурочки таку збоку трималася, такі, і щоб не тіліпалася, її прив'язали, руку теж виламали назад. 1,5 кілометри під щільним обстрілом побратими несли його до машини. Того дня мати Романа, Наталя, як завжди, зайшла до чату, де один з командирів підрозділу повідомляв сім'ям новини. Як там малиш? У нас малиш позивний. Він не відповідав довго, а потім дивлюся, проситься в лічні сообщення. Я певна, що щось не то. З 4 по 12 в підвалі без медикаментів, без нічого. Ми питалися кудись щось передати, якісь медикаменти, куди передати, якщо нічого невозможно. Той період Роман пам'ятає погано. Кілька разів важко поранених намагалися евакуювати, але марно. Всю ніч оце нас виносять. Оце ми на вулиці чекаємо, холодно. Потім починаємо кудись їхати під обстрілами, потім вертаємося назад. Мали підлітати вертольоти і тяжело ранених забирати. Але у нас 3 рази не вийшло. Так разом зі своєю бригадою потрапив до російського полону. Поранених вивозили шкільними автобусами. А по прибуттю хлопцеві без ноги та з важким переламом руки влаштували тортури. Ну, типа до просьбу. Всю ніч з 7-ї вечора до 6-ї ранку. З якого підрозділа? Звання, я говорю, розвідувальна рота 36-ї бригади морської піхоти. Розвідчика піймали. Ну, це тоді як тактичний шифровщик, і оце пішла перша отвертка в п'ятку. Потім ще там пару моментів, там і шокери присутствували. А я сижу, ну, і лежу, мені настільки больно, іменно не то, що він робить. Від того, що він робить, воно, наоборот, чуть боль переходить в друге місце, і мені навіть чуть легше становиться. Пішов, покурив і приніс стяжки. Я так подивився на себе, ще трошки улибнувся, типу, ну, куди ти будеш стягувати? У мене одна рука, одна нога. Згодом Роман опинився у російському військовому шпиталі, проте медичної допомоги фактично так і не отримав. Одне, що зробили, це коли в мене почався сепсис, це відрізали руку повністю. Дивись, тебе два варіанти. Або ти через 3 дні загнешся, або ми тобі відрізаємо руку. Я кажу, давайте ріжте руку.
Раз на кілька днів мав зв'язок з мамою та нареченою Вікою. Жінки божеволіли, не маючи можливості допомогти. Це бісів. Це дуже важко. Нарешті знайшли спосіб відправляти гроші на перев'язувальний матеріал для Роми та його побратимів. Бо пораненим не вистачало найнеобхіднішого. Купляли, виходить, ці бінти. 10-20 бінтів того, що, той, що перев'язки приходив робити. Він каже, немає нічого. Навіть було, що зняв пов'язку, другою стороною перевернув і так же сам замотав. Коли в нього вдруге розпочався сепсіс, Романа обміняли. Чув, як російські лікарі обговорювали, за кілька днів все одне помре. Проте хлопець одужав та повернувся до рідної Одеси. І навіть зробив сюрприз кохані, яка вперше за ці страшні місяці побачила його у шпиталі. Я взагалі просто бігла, ніде нікого не бачила і не замічала, просто бігла вже його побачити. Всі вкруг там наречена. Я не обращала навіть внимання не обращала. Я вже заходжу, Роман лежить вже з букетом, з колечком. Всі на сльозах, раді. Якраз Віка заходить, половина рідні зайшла. Заходить Віка і половина коло дверей, так що в неї не було. Мені взяли таке кольцо, що в неї вона не мала права сказати ні. Після цієї щасливої миті був ще з десяток операцій та протезування в клініках США. В Америці Романа приймали дуже тепло. Українського морського піхотинця нагородили відзнакою американської ветеранської організації. У них радінів більше, ніж в мене пальців, навіть коли в мене були всі мої пальці. І вистрілили всі морпехи американські. Мені оцю статуетку вручають, ветерана 2022. Всі морпехи з двох сторін починають обходити і обнімати мене. Дякую за службу. Тепер Рома призвичається до нового життя. За допомогою американських волонтерів забезпечує необхідним своїх побратимів на фронті. Мріє про весілля. Ворог забрав у нього руку та ногу, але не легку вдачу. Повзрослішав? Я? Так. Ну, на юморі як був, так і лишився, слава Богу. Попри втрати, Роман ні про що не шкодує, адже знав, за що пішов воювати. Моя земля, на якій я народився, це мої батьки. І мені на той момент було 19 років. І я розумів, що в мене навіть продовження роду немає. У мене був стимул, що наші діти повинні ходити по незалежній землі. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.